і ми під цим без жала. Тому вас, солдати, офіцери і генерали, цвіте і розвивається наша країна. Державним святом. Днем. Шановні депутати, цей день треба зустрічати з великою напругою, з добрим серцем і з добрими надіями. Низько схиляю голови перед всіма ми воїнами АТО. Дорогі наші ветерани, від свого покоління хочу сказати, що ви були, є і будете прикладом для нас. Ми виховувалися на ваших подвигах. Ми продовжимо ваші традиції. Ворога буде переможено. Коли ви проливаєте там кров, то наші серця обливаються кров'ю. Ми з вами, ми любимо вас, ми благословляємо вас, ми молимось за вас, ми віримо, що прийде день, і тоді ми скажемо, ось сьогодні вже перемога українського народу, а не тільки Європи. Що сьогодні вже нема агресора на нашій землі. Нашій незалежній